Троє людей загинули від вибуху замінованої автівки, що злетіла у повітря біля посольства Туреччини у Сомалі. За кермом був терорист-смертник. Відповідальність за напад взяло на себе ісламістське угруповання «Аль-Шабаб», яке бореться проти нинішньої сомалійської влади. За останні два місяці повстанці скоїли кілька терактів, у яких загинули десятки людей. Поблизу узбережжя Лівії затонула судно з мігрантами, що прямували до Італії. Окрім лівійців, на ньому перебували вихідці з Нігерії, Гамбії та Сенегалу. В ході рятувальної операції під керівництвом італійської поліції врятувати вдалось 22 людини. Щонайменше 31 пасажир загинув. За даними правозахисних організацій, торік понад 1000 мігрантів загинули у Середземному морі, прямуючи до Європи на суднах, що не відповідали нормам безпеки. Партія чинного прем'єра Камбоджі Хун Сена заявила про перемогу на парламентських виборах. За попередніми результатами, Народна партія отримала 68 місць у парламенті, тобто більше половини. Щоправда, це на 22 мандати менше, ніж на виборах 5 років тому. Тим часом опозиційна партія національного порятунку посилила свої позиції з 29 до 55 місць. Злиття Publix та Omnico зробили революцію на світовому ринку рекламних послуг. Новостворений франко-американський холдинг став найбільшим гравцем у галузі комунікації та маркетингу, потіснивши британську групу компаній на друге місце. Ринкову вартість рекламного гіганта оцінюють у 26 мільярдів євро. Новообраний парламент Кувейту збереться на перше пленарне засідання 6 серпня. Цьому передуватиме формування кабінету міністрів, склад якого має затвердити емір. Результатом позачергових виборів в Україні стала суттєва втрата мандатів шиїтською меншістю та посилення позицій кандидатів від малих племен. В Каннах невідомий викрив скриню з прикрасами загальною вартістю 40 мільйонів євро. У неділю близько опівдні до готелю «Карлтон» увірвався озброєний чоловік. Цими днями там відбувалась виставка ювелірних виробів компанії «Лавієв». Це вже друге подібне пограбування у Каннах за півроку.